Після уроків – зйомка. В Покровську місцеві школярі створюють власне телебачення. В якості журналістів, операторів та монтажерів – самі учні. З юними колегами поспілкувалась Олена Успенська. Після уроків кабінет інформатики у цій покровській школі перетворюється на справжню телестудію. Педагоги та учні збираються, аби спланувати майбутні випуски новин. Обговорюють теми сюжетів та локації зйомок. Злата – ведуча та кореспондент. Її теледебют відбувся просто у шкільній їдальні. Перше мені інтерв'ю було з кухарами нашої школи. Я дуже хвилювалася, але все пройшло дуже добре. Карина – телеоператор. Продовжити кар'єру планує і після школи. Я хочу працювати оператором всесвітньо відомих телепередач. Зараз від її роботи залежить якість відео. Щоб картинка на екрані вийшла вдала, треба докласти зусиль. Адже професійної камери у школярів нема. Замість неї – смартфон. Доброго дня. Я ще не включила. Я махну. Школярі-телевізійники знімають сюжети і за межами школи. Зокрема, шкільних свят висвітлюють і загальноміські теми. Треба додати його, скопіювати. Коли журналіст та оператор впоралися з роботою, матеріал потрапляє до рук відеоінженерів. Одна з них – Марія, їй 11. На монтаж сюжету витрачає до 2 годин. Вчиться працювати з відповідними програмами. Ми робимо все, щоб наші сюжети були гарнішими. Ми їх обрізаємо, переглядаємо і монтуємо в цьому відеоредакторі. Готові новини показують на шкільному телебаченні та викладають в інтернет, розповідає Карина Жабіна. Жінка – вчитель інформатики, а для юних телевізійників вона – шеф-редактор та режисер. Наші ролики транслюються по телевізору на першому поверсі у фойє нашої школи на великій перерві. Також ми викладуємо наші відео на канал YouTube. Очільниця школи наголошує – новини – тільки початок. В планах – власні версії популярних телепрограм. Крім того проєкту, що є новосним, запустити ще, можливо, «Майстер-шеф» – така робоча назва, коли діти вдома готують і показують якісь поробки, лайфхаки. Для реалізації цих ідей колектив шкільного телебачення в Покровську хоче облаштувати справжню студію. Наразі збирають кошти на професійне обладнання. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».